Це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. З початку року в Україні сталося майже 26 тисяч пожеж у будинках та спорудах житлового призначення, внаслідок яких загинуло близько 2 тисяч людей. Серед основних причин пожеж – порушення правил влаштування та експлуатації електрообладнання, пічного опалення, а також необережне поводження з вогнем. Детальніше про правила поведінки з вогнем та дії під час надзвичайних ситуацій розповість гість нашої студії Олег Січкарук, начальник Криворізького району управління Головного управління ДСНС, підполковник Служби цивільного захисту. Вітаю в студії, пане Олеже. Добрий день. Тема сьогоднішньої розмови надзвичайно актуальна, тому що пожежі в зимовий період є одним із найчастіших надзвичайних ситуацій, які трапляються у різних куточках нашої країни. Розкажіть, будь ласка, який стан справ в Україні, скільки пожеж виникло протягом року, кількість постраждалих та які причини виникнення пожеж саме в зимовий період? Дякую за запитання. Дійсно, кількість пожеж з кожним роком не зменшується, а лише тільки збільшується. Так, наприклад, в Криворізькому районі з початку року, за 11 місяців, виникло 2417 пожеж, з яких в літній період були пожежі, пов'язані з пожежами в екосистемах, а в осінньо-зимній період пожежі пов'язані саме з порушеннями правил пожежної безпеки, необережним поводженням з вогнем в житлових приміщеннях. І така статистика дійсно є, вона негативна, і пожежі дійсно збільшуються у нас з кожним роком. Загинуло у нас з початку року 17 осіб, 33 особи були врятовані та 26 осіб постраждало від наслідків пожежі. В зимовий період збільшуються пожежі у зв'язку з тим, що перенавантажуються електричні мережі. Також залишаються без нагляду вдома діти та люди похилого віку, за якими також треба догляд. І хтось забув вимкнути електроприлад, хтось забув сковорідку або кухонні прилади, які знаходяться на плиті приготування їжі. І внаслідок цього також виникають пожежі. Люди досить часто в надзвичайних ситуаціях забувають номери екстрених служб. Нагадайте, будь ласка, телеглядачам, куди потрібно звертатися внаслідок виникнення тієї чи іншої надзвичайної події. Єдиний номер телефону для виклику служби порятунку – це номер 101. Але якщо людина розгубилася і набрала номер 102 або 103, диспетчер обов'язково перенаправить цей виклик до нашої служби за повноваженнями. Відповідно, повноваження якої служби входять на реагування цієї події, така служба буде викликана на місце. Яких основних правил потрібно дотримуватися побутових умов, щоб не виникло пожежі? Які правила безпечного обігріву оселі та наскільки важливо дорослим розповідати своїм дітям про правила пожежної безпеки? Дякую. З дітьми обов'язково потрібно проводити роботу щодо обережності поводження з електроприладами, доступу до електроприладів, обережності поводження з вогнем відкритим. Діти залишаються вдома наодинці і в ігровій формі можуть або перенести електроприлад, або почати гратися в вільний доступ до сірників або відкритого вогню при приготуванні їжі, можуть в ігровій формі почати гратися, бавитись, і це може призвести до пожежі. Так само люди похилого віку, вони по необережності забувають або не звертають уваги на розміщення електроприладів до горючих матеріалів, що частіше за все виникає, призводить до пожежі. Тому з цією категорією населення обов'язково треба проводити роботу. І якщо це потрібно проводити кожного дня, йдучи на роботу, то бажано це робити. Бо людина забуває, людина, не можна сказати, що нехтує, але вона, поки з нею нічого не трапилось, вона про це не думає, про наслідки. Електроприлади обов'язково треба вимикати. Зараз йде період перед новорічними святами. Мешканці будуть встановлювати новорічні ялинки. До розміщення електричних приладів на ялинці треба підійти дуже уважно. Треба придбати сертифіковані гірлянди, розмістити їх по можливості на негорючі конструкції. Якщо це горючі конструкції, то спеціальні обмотці повинні бути ці гірлянди. Так само до
новорічних ялинок не бажано близько ставити електроприлади, які можуть запалити цю ялинку. Дітлахи так само граються біля ялинки. Ялинка повинна розміщуватись стійко, повинна бути закріплена на тринозі або у відрі з піском, щоб не було вірогідності, що вона нахилиться, втратить рівновагу та впаде або на дитину, або на підлогу, на килим. Це є все горючі матеріали, щоб не виникло пожежі. Пане Олеже, якими повинні бути перші дії у разі виникнення надзвичайної ситуації? Перш за все, треба зателефонувати до служби порятунку за номером 101. Якщо це можливо, приступити до гасіння. Тобто відключити від електромереж всі прилади в приміщенні. І якщо задимлення дозволяє здійснити гасіння пожежі, це або водою, або накрити плотною тканиною, матеріалом, який не буде пропускати повітря до очагозаймання, то це можливо здійснити. Якщо задимлення дуже сильна, необхідно негайно вийти на свіже повітря. Пожежні підрозділи після прибуття, вони обов'язково зайдуть в задимлене приміщення і загасять цю пожежу. Вміння в правильному використанні вогнегасників під час пожежі також дуже важливо. Які ваші поради взагалі, як користуватися вогнегасником? В житлових приміщеннях бажано мати вогнегасник, який можна використати під час займання. Тим паче, що вогнегасником можна загасити пожежу, навіть якщо електроприлад знаходиться ще в електричній мережі. Тобто можна загасити пожежу, не переживаючи, що тебе вдарить струмом. Але, на жаль, в квартирах у нас не в багатьох є первинні засоби пожежогасіння, саме вогнегасники. Тому бажано мати і користуватися цими вогнегасниками. Використання вогнегасників – це не складно. Треба зірвати пломбу, витягнути чеку та натиснути на важіль. До осередку пожежі треба підходити не ближче, ніж на 1,5 метра, саме до загоряння. Це дуже ефективно, більш ефективно, ніж гасити водою, та безпечно. По-перше, це безпечно використовуватися вогнегасниками, безпечніше, ніж водою, і ефективніше, ніж накрити ковдрою. І наостанок, зараз в світі дуже гостро стоїть питання щодо поширення коронавірусної хвороби. Розкажіть, будь ласка, які заходи служба порятунку ДСНС проводить щодо профілактики або зменшення поширення даного захворювання серед населення? Хочу зазначити, що всі наші співробітники, які працюють в службі, вакциновані, 98% вакциновані, інші, які мають протипоказання, люди обмежені в 98% осіб рядового начальницького складу вакциновані в службі саме Криворізького району. Але люди все одно хворіють, і ті особи, які вакциновані, переносять більш легко і більш швидше приступають до роботи. З населенням також проводимо роботу. Проводимо роботу щодо дотримання правил безпеки, тому що коронавірусна хвороба, вона дуже швидко поширюється. І при спілкуванні, при роботі на пожежах, бажано, щоб всі були вакциновані, бо приходиться виносити людей на свіже повітря, приходиться заходити в приміщення, де, можливо, перебувають хворі люди. Тому правила безпеки під час коронавірусної хвороби – це дуже важливе питання. Пане Олеже, дякую за корисну розмову. Це була програма «10 хвилин» і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім доброго здоров'я та гарного настрою. Побачимось.